Даня? Що Даня? А, бачите? А чому ми так кажемо? Бо два сина, є з чим зрівняти. То тебе мозгів, ти старший, должно бути більше. Я кіберспортсмен. Ти це розумієш? Що ти лидишся? Хорошо. 15 сосік санчасті сьогодні. И вчера другому не мешает. У меня не было с собой налички. Я попросил человека купить и записать в кассу, потому что нету с собой налички. Чтобы взять наличку, мне надо выйти отсюда. Чтобы выйти отсюда, мне нужно увидеть людей. Соответственно, если я выйду отсюда, я увижу людей. Я боюсь людей. Не можешь на стрельбу? Сейчас я нашла, тоже поломана. А что вы там? Ну, все, от тебя бачишь? Наверное, если уйти. Какие эти стояли на столе? Бабуль, мы говорим. Я сейчас не буду забрать, бо я буду цю бандуру сейчас вести. Куда ты будешь вести? Додому. Что додому? Что с ней робити? Ты не будешь. Что с ней робити? Если ты думаешь, что я опять зіду, нет. Что с этим делать дома? Хорошо. Сейчас будешь разбирать? Пасьянс играть? Вещи свои будешь разбирать. Пасьянс играть? Пасьянс. Да у меня работа, мне в 3 часа ночи вставать. Хорошо. Пасьянс мне раскладывать? Что хочешь, ты раскладывать. Ну конечно, вам похер. Вы... Хорошо, я представь ситуацию. Так, все, не грузи меня. Суббота. У мене сьогодні дивилось около 300 чоловік. Вчора 700. Вчора 700, сьогодні 300. Хорошо. Я дуже радий. Беремо ситуацію. У вас повний зал, і то у вас зали набирається, скільки у мене зрителів. Понимаєш? Причому, ну, я делаю все для зрителей бесплатно, по суті. Ти лучше для мене зробити бесплатно, а не для зрителей. В смысле для тебе? Деньги мені дай. Які деньги? Як я тобі їх зараз дам? Обычно. Я. Що ти взяв? Попросив батько, поможи. Ну, на комп'ютер. Я взяв. Ну. А благодарна, що я получив? Мало того, нерви? Які нерви? Якщо мама тут спеціально тебе на мене цкує, то я винуваю. А при чому тут мама? Весь персонал говорить! Ти совість має? Звісно, їм вигодно, щоб я отсюди з'їхав, тому що контроля не буде. Сьогодні що було? Інтернет? Сьогодні? Інтернет сьогодні? Ні разу сьогодні інтернет не перезагрузився. Ні разу! Я стрімив цілий день, собрав огромну публіку. Цілий день. Ні одного. Я пошла нафиг. Сотні в публіки. Ти не розмовляєш, не вмієш. Тебе говорять, ти тут на команду. Тебе не А, мене не спрашивають. А тебе не видять, блядь. Контроль. Ти контролюєш. Ні одного розриву зв'язі за сьогодні. Ні одного, абсолютно. При чому тут я? До того, що щось перезагрузилось. Якісь... При чому тут це? Вона почала на мене матюкатися, що я кончений, що я перезагрузив інтернет опять. Зрителі почали що писати в чаті? Можеш повтор стріма подивитися. Там чутно. Вона почала на мене матюкатися, тому що, видите ли, я щось перезагрузив. Я сидів тут і виходив тому кінту віддавати телефон, якого не знайшли. То що ти хочеш? Що я зробив? Перезагрузив інтернет? Опять я це зробив? Я цього ні разу не робив. А ви винили мене в цьому? Три рази. Три рази. Ні разу стрім не оборвався. Ні разу. А як він міг оборватися? Собирай манатки, сказав. В смислі? Прямо. Як? Як хочеш. Ні, то тоді їдеш так. Без манатки. Ні, з манатком. То забирай, я сказав. У мене нема часу сидіти чекати тебе цілий вечір. Я просто на тренування не пішов. Що? Ти тільки слухаєш себе, собирай, я сказав. Зараз я буду собирати, мені треба робити статтю. Ну так. Як умер Гексаген? Ні, я просто в шокі. Якісь, от знаєш, є маленькі ситуації, які зараз просто взорвали, так? Ти чуєш, зараз будеш їхати домой? Ти чуєш, зараз будеш їхати, грузити, допомагати, працювати. В смислі роботи? Будеш вивозити. Я працюю, як тебе спортсмен. Мусор зараз будеш вивозити. Який мусор вивозити? Ну, який мусор вивозити? Я тебе научу. Сказати, будеш хоч щось зробиш. Який мусор я буду вивозити? Мені в 3 часа ночі вставати. Нічого встанеш. Ну, у мене своя робота, в тебе своя. Ти сам вибрав такий путь своєї житті, я вибрав свій. Ти де живи десь, знімай квартиру, живи. Так я в АТО уїжджаю. Все. Буду через перископ стрімити. Я не стрімлю зараз, не переживаю. Читаю чат другого чоловіка. Ти в АТО, ти, блін, повістки шугаєш, як я не знаю чого. Що шугаюсь? Я ту повістку підтирався твої повістки на стрімі. Ти ж в АТО їдеш. Ти мені розказуєш. Ти ж в АТО кричиш, їдеш. Тому що там дебіли. Що ж ти у мене? Я не считаю войну нормальной.
У мене половина зрителей русські. І вони нормальні люди. А то, що зараз в Україні розказують, це повний бред. Вони не ускорили тебе? Та ви вже ускорили, що у мене провода на соплях тепер держаться. Шикарно. Да, я вру. Особенно про писюны на столе. Сейчас я тебе ускорю по-настоящему, побриваю тоже по-настоящему. Мои нервы не железные. Сейчас расскажу. Куда? Ты хочешь, чтобы я сделаю такой бульбан? В смысле? В смысле бульба? Шо бульба? Тарас Бульба шо зробив? Шо, здіваєшся? Я тебе спрашую. Ти глухий? Ну. Не нукай, блин. Ти мене хочеш бутилкою вбити чи шо? Уб'ю, блин, не бутилкою, блин. Тобто ти хочеш, щоб я... Я тебе породив, я тебе вб'ю. Правильно Бульба сказав? Ти хочеш, щоб я життя закінчив вбивством бутилки? Да. Ти ще закінчиш. Я воїн, я не можу померти, не на полі бою. Ты на поле боя сейчас помнишь. Вот буржуми, блядь. Я должен умереть только в бою. Мой девиз. Бегу, я сказал, собирайся. Что ты махаешь бутылкой? Собирайся, говорю. Что значит собирайся? Как я буду работать? Объясни мне, как я буду там работать? Не знаю, я хочу. Тебе был месяц целый, я тебе сказал. Тебе не было. Как я попаду туда? Как я человека туда запущу, провода? Как тебе надо было, то ты попадал хорошо. На місці все може. Ідіть. Ні хрена не цениться. Я 2 місяці вдома не жив взагалі. Спав на дивані. Нікого не трогав. Взагалі нікого. Єдине, що заходили офіціанти, я міг сказати, і то яким офіціантам, не новеньким, які ні хрена не знають. Даже Ірі не говорив. Щось там ти за Іру говорила, що Іра щось там сіськи не показує, чи що, я не пам'ятаю. Я міг сказати сіськи показати. І ти сказав, собирайся бігом. В смысле? Ты не понял, чи, что я бегом сказал? Долго будешь мне нервы трепать? Да я соберусь, мне надо время. Как это все время уже прошло, я тебе сказал, ты уже закончил. Отключать меня? Последний раз спрошу. Ну что ты лезешь? Ну то все, я тебе сказал. Я тебе просил. Я 5 часа настраивал то, что ты сделал за 5 минут. А я тебе сказал, прошло сколько? Уже 2 часа. 6 часов я тебя прошу. Как я буду дома сейчас работать? Так, як ти тут работаєш. А там не работає інтернет. Ну, скажи мені пароль від Wi-Fi. Ну так ти дані узнаєш. Скажи мені пароль від Wi-Fi. Я на Wi-Fi не работаю. Ну, звісно. Як ти будеш вдома работати? Тебе було время поработати і подумати, як ти работаєш. Тобі предлагалось нормально. Даня не онлайн. Ти сказав, хорошо, папа, все, хорошо. Папа замотався, папі нема коли, а ми не раз старатися. Смотри, це дорого, якщо такі хороші, я не скажу для оптовой цене, смотри. Да, убийство. 10 штук, если берешь, понял? 34 гривны. Понял? Упаковка. Да, цена. Вот такой ему брали?